Об'єктивно треба визнати, що ті реформи і відповідальні політичні кроки, які були зроблені урядом Арсенія Яценюка і продовжені вашим урядом за підтримки коаліції в Верховній Раді, дають позитивні результати. Це і безвізовий режим з країною ЄС, це і виграний позов у Стокгольмському арбітражі, і ми тепер не винні Росії, і Росія не може тепер до нас позиватися, і буде справедлива ціна на газ, і не буде переоплати. Хочу сказати, що по режиму спецконфіскації також 1,5 мільярда доларів було зараховано в бюджет України, який вкрала банда Януковича. Скажіть, будь ласка, може тепер треба створити робочу групу, щоб обговорити разом з вами шляхи того, куди будуть направлені ці кошти? На соціально-економічний розвиток країни. 500 мільйонів на будівництво інженерних споруд на кордоні з країною-агресором. 200 мільйонів на додаткове обладнання по видачі біометричних паспортів. 250 мільйонів на створення стартапу, щоб наша молодь могла займатися в Україні і не їхати звідси. Давайте призначимо і створимо таку робочу групу, щоб ми могли ці напрацювання вже зробити.